вітаю. Це проєкт «Ну що там у вас?» Проєкт, в якому ми дізнаємося про життя інших міст нашої великої України. І сьогодні мова піде про тих, кому дуже потрібна наша допомога. А саме про тварин, братів наших менших. І поговоримо ми із пані Тетяною, телеканал «Місто», Хмельницький. Колего, вітаю. Тетяна, я вітаю вас і дякую за нашу нову зустріч. Сьогодні мені б хотілося розповісти вам та мешканцям Хмельницька про один із проєктів нашого телеканалу, який розпочався, власне, із війною та її наслідками. Проєкт має назву «Шукає родину». Це допомога бездомним тваринам у Запоріжжі та вивезеним із окупованих територій. Також це спроба знайти нову сім'ю для них, а це найголовніше. Адже таких тварин дуже багато зараз. Ми співпрацюємо із притулками будь-якої форми власності. Кожна тварина має шанс на своє гідне життя, яке вона продовжить у Запоріжжі чи за межами нашого міста. Усі хвостики стерилізовані, мають паспорти з щепленнями, і ми не просто розповідаємо про долю тварини, яка постраждала від війни, ми показуємо, як правильно її утримувати, доглядати. І в Європі всі ми знаємо, що проблему з безпритульними тваринами, кішками та собаками давно вже вирішено. В Україні, на жаль, поки що ні. Зооволонтери знають, що треба робити, і готові ділитися своїм досвідом. І цей проєкт, власне, пропагує любов до тварин, відповідальність людини перед чотирилапими друзями. У Хмельницькому з початку повномасштабної російської агресії зросла кількість безпритульних тварин. У 2022-му планують стерилізувати більше тисячі собак та котів. На це в бюджеті громади передбачили понад 600 тисяч гривень. Бездомних хвостатих виловлюють працівники спецкомутрансу та волонтери-зоозахисники. Стерилізація відбувається в одній із ветлікарень. І це, за їхніми словами, найбільш ефективний метод зменшення популяції безпритульних тварин у місті. Хочу доповнити, що у Хмельницькому до повномасштабного вторгнення розпочалось зведення сучасного притулку для безхатніх тварин. Тут планують утримувати 454 лапих. До 24 лютого цього року встигли звести перший поверх. Нині будівництво через російську агресію призупинили. Колего? Нам стала цікава думка містян, і ми запитали, як вирішити проблему безпритульних тварин у місті. 39% із опитуваних сказали, що треба посилити відповідальність за утримання домашніх тварин. 30% сказали, що треба будувати притулки гідні. 26% сказали, що треба їх стерилізувати. І 5% сказали, що у нас проблем із домашніми тваринами, хатніми тваринами і з тваринами на вулиці просто немає. Що стосовно цієї теми у вас у Хмельницькому? Так, на сторінці нашої телерадіокомпанії ми запитали у підписників, як вирішити проблему безпритульних тварин у місті, і ось які відповіді отримали. 46% вважають, що допоможе зведення притулку. Варіант стерилізація безпритульних тварин обрали 19% чоловік. Те, що потрібно посилити відповідальність за утримання домашніх тварин, вважають 34% респондентів. У нас немає проблеми з ними, відповів 1% опитаних. Тетяна, дякую вам за зустріч і дякую вам за інформацію. Щасти! А вас я запрошую до перегляду нашого ефіру далі. Побачимось!